Спіймали рецидивістів. В Івано-Франківську затримали причетних до серії крадіжок на Калущині та обласному центрі. Ними виявилися 32-річний та 34-річний уродженці Луганської і Донецької областей. Обидва вже відбували покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини, починаючи з 15-річного віку. У доробку чоловіків уже по 6 судимостей. На одній з вулиць Івано-Франківська затримано злочинну групу з міжрегіональними зв'язками, яка вчиняла тяжкі та особливо тяжкі злочини на території Івано-Франківщини та інших областей. Про порушників поліції повідомила 34-річна мешканка Івано-Франківська. Жінка розповіла, що коли вона прийшла додому, то з її квартири вибігли двоє чоловіків і зникли у невідомому напрямку. Пізніше потерпіла з'ясувала, що з дому зникли срібні вироби та гроші. На одній із вулиць Івано-Франківська цю злочинну групу затримали працівники поліції спецпідрозділу УКОР під процесуальним керівництвом прокуратури. Затриманими особами виявилися уродженець Луганщини 32-річного віку та на 2 роки старший його спільник – уродженець Донецької області. Обидва вони орендували житло Івано-Франківську та вже були судимі. Під час проведення обшуків за місцем проживання чоловіків правоохоронці виявили та вилучили чимало мобільних телефонів, приладдя для відкривання замків дверей та інші речові докази причетності до вчинення крадіжок, а також предмети, схожі на гранату та пістолет. Після проведення санкціонованих обшуків дані особи були затримані в порядку статті 208 КПК України і поміщені в ізолятор тимчасового тримання. Наразі слідчими доведено їх причетність до вчинення 6 крадіжок, 2 на території Калицького району, а 4 у Івано-Франківську, зареєстрованих у квітні-травні цього року. Наразі правоохоронці проводять заходи по перевірці вказаних осіб на причетність до вчинення інших злочинів на Івано-Франківщині.